Раніше, аби взяти із собою дитину у закордонну подорож, батьки вписували її дані у свій закордонний паспорт або оформляли їй дитячий проїзний документ. Із запровадженням паспортів нового зразка малечі навіть із самого народження можуть робити закордонний паспорт, що нічим не відрізняється від дорослого. У паспортному сервісі були випадки, коли такі серйозні документи батькам видавали на діточок, яким не виповнилося і тижня. Закордонний паспорт оформляється особам, які не досягли 16-річного віку, на 4 роки, а особам, які виповнилось 16 років, на 10 років. При цьому, незалежно від віку особи, їй може бути виданий закордонний паспорт як з безконтактним електронним носієм, з так званим чіпом, так і без безконтактного електронного носія. Під час оформлення закордонного паспорта із електронним носієм відбитки пальців рук вносяться до чіпу лише із 12-річного віку і за згодом і батьків. Хочемо зазначити, що навіть у разі, якщо ви зробили своїй дитині закордонний паспорт у 15 років, то на наступний рік його міняти не потрібно. При досягненні особою 16-річного віку виданий раніше паспорт для виїзду за кордон залишається дійсним до кінця терміну його дії та заміні не підлягає. Неповнолітня особа, яка досягла 16 років, може особисто звернутися стосовно видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон. А ще батьки запитують, чи потрібна присутність самої дитини при оформленні їй паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Особливо це стосується малолітніх діточок. Так як при оформленні закордонного паспорта до 12 років відбитки пальців не заносяться до чіпу, дорослі мають можливість залишити малечу вдома, а до паспортного сервісу для сканування принести її фотографії. Це дві фотокартки розміром 3,5 на 4,5 см та одна 10 на 15, зроблені у професійній фотостудії. Фотографи безумовно знають, що ці фотокартки мають відповідати певним вимогам. Інспектор з метою запобігання шахрайству та зниження ризику незаконного вивезення або викрадення дитини може запропонувати вам забезпечити її особисту присутність під час видачі документа, що відповідає міжнародним стандартам та вимогам. Ще одне з питань при оформленні закордонного паспорта – це випадок, коли дитина постійно проживає з одним із батьків. Як в цьому разі треба чинити дорослим і які документи слід подавати? В разі, якщо дитина проживає з одним із батьків, подається додатково один із таких документів – свідоцтво або рішення суду про зірвання шлюбу, а також довідка про реєстрацію місця проживання дитини разом із тим із батьків, який подає заяву анкету, наприклад, форма 3 або будинкова книга, свідоцтво про смерть другого з батьків, рішення суду про позбавлення батьківських прав другого із батьків, рішення суду про визнання другого з батьків безвісно відсутнім, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про народження із зазначенням відомостей про батька відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України, тобто запис про дитину зі слів матері. У разі, якщо мати або батько після народження дитини змінили прізвище, додатково надаються документи, що підтверджують цей факт. Свідоцтво про шлюб, про розлучення, про зміну прізвища тощо. При зміні прізвища, імені або по батькові особи, у тому числі з причин вступу до шлюбу або розлучення, необхідним є документальне простеження усього ланцюга цих змін від даних, зазначених у свідоцтві про народження дитини, до паспортних даних заявника на момент подання ним заяви анкети. У такому випадку можуть бути надані оригінали свідоцтв про вступ до шлюбу, про розірвання шлюбу, про зміну імені тощо. Якщо один із батьків дитини не є громадянином України, в цьому випадку для отримання паспорта необхідно надавати довідку про реєстрацію дитини громадянином України. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон є документом, що підтверджує громадянство особи, на ім'я якої він оформлений. Тому у разі оформлення вперше паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі, яка не досягла 16-річного віку, надання заявником зазначеної довідки необхідно, якщо на момент народження особи хоча б один з її батьків не перебував у громадянстві України. Це положення стосується тих осіб, які народилися після 1 березня 2001 року.